Ви дивитеся «Суспільне Донбас». Підписуйтеся на «Суспільне Донбас» у соцмережах. У Слов'янську розпочали ремонт амбулаторії номер 7, яку окупанти пошкодили минулоріч під час обстрілу. У Красногорівці Мар'їнської громади внаслідок обстрілів росіян загинула одна людина, йдеться у повідомленні обласної поліції. Російські снаряди влучили в автомобіль, за кермом якого був 32-річний водій. У Костянтинівці ветеринари провели близько сотні оглядів, 12 операцій та роздали безкоштовно 300 кілограмів корму. Зоя – жителька Слов'янська. Її будинок розташований поряд з амбулаторією. День, коли російська армія обстріляла місто, пам'ятає. Тоді пошкоджень зазнав і її будинок. Прилетів прильот. Полетіли всі камні, кирпичі, всі окна, сітки повилітали, окна покрутило. Потім зимою, в час ночі, другий прильот. Опять то саме. Це в декабрі. Так у нас криша впала в домі. Будівельники вставляють вікна, проводять заміну та утеплення фасаду, ремонтують дах, каже головний прораб на будівництві Юрій Скляр. Роботи планують завершити за 8 місяців. На даний момент у нас зараз йде наружна частина. Плануємо до Нового року максимально здати фасад і кришу. Після цього переходимо на внутрішні роботи і займаємося непосередньо внутрішньою відділкою і внутрішньою комунікаціями всього здання. Амбулаторія була пошкоджена обстрілами росіян влітку 2022 року, каже очільник Слов'янської міської військової адміністрації Вадим Лях. Амбулаторія номер 7 у мікрорайону Хімік. Влітку минулого року вона зазнала руйнувань після обстрілів. За словами Ляха, гроші, а це понад 23 мільйони гривень, на ремонт амбулаторії номер 7 виділили з державного та місцевого бюджетів. Юлія Слабінська, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас. У Красногорівці Мар'їнської громади внаслідок обстрілів росіян загинула одна людина. Йдеться у повідомленні обласної поліції. Російські снаряди влучили в автомобіль, за кермом якого був 32-річний водій. Під артилерійським вогнем російських окупантів перебувала й Очеретинська громада, повідомив Суспільному начальник селищної військової адміністрації Микола Коваленко. По Очеретиному пошкодження за вчорашній день, там декілька будинків. По Новоселівці перший зруйнований будинок, постраждалих немає по людях. Десь о пів першої ночі було в Очеретиному також обстріл. Не вщухають російські обстріли в Авдіївці, каже начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Більше 30 масованих обстрілів відбулось. Сьогодні зранку, буквально там, протягом 20 хвилин 12 кабів, керованих авіабомб, вдарили по місту, здебільшого по центральній частині міста. Поки що інформація на рахунок загиблих чи поранених не надходила. Напередодні з Торецька співробітники ДСНС евакуювали 76-річного чоловіка, який отримав поранення внаслідок обстрілів росіян. Чоловіка доставили до Костянтинівської лікарні. Олександра Зос, Інна Ливанська, Суспільне новини, Донбас. Десь коридорчик був, десь туалет у нас був. Тут там коридорчик був, там гардеробна була. Будинок 80 квадратних метрів мав 5 кімнат. Наразі не залишилося нічого. Випалений обстрілами російської армії. Ані особистих речей, ані побутової техніки. Там і печка, і телевізори, і мікроволновки, і стиралка. Це все. От металолом наш. Активні бойові дії тут почалися минулоріч у квітні. За день до окупації рубців, 21 квітня 2022-го, Наталія з Олександром встигли виїхати. Ми вибігали, уже наші ребята стояли отут на краю вулиці, а російські війська були на тому краю вулиці. І вже була перестрілка. Ми вилізли з підвалу, дивимося, гараж цілий, машина ціла, ми на машину і виїхали. Встигли забрати з собою тільки документи. Часу не було. Повернулися подружжя вже після деокупації. Звільнили рубці наприкінці вересня 2022 року. Тоді й побачили, що їхній будинок та всі речі вигоріли вщент. Наталія показує свій сад до знищення окупантами.
Такий він мав вигляд. У нас великий був сад на 100 деревьев, ну, осталось, може бути, деревьев 30. Це деревья ранені, пришлось спилити їх. І от оріх ранений. І коли дом горів, теж от часть саду згоріла. Живе подружжя в літній кухні, опалюють її грубкою. Тут вибиті шибки, дах перекрили. Прихистили і покинутих тварин. Собака Рада охороняє подвір'я. А це кошеня народилася вже після деокупації рубців. Звуть її Єфросинія. На Фросю не відкликається, каже Наталія. Щодня годують Раду, Єфросинію та інших вісьмох тварин. Живуть Наталія та Олександр зараз в Миргороді. Сюди приїжджають на кілька тижнів наводити лад на подвір'я. Додому повернутися планують навесні. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас. Заказали столик сосновий. Замовили сосновий стіл. Нарізав поки що лише заготовки. Зараз спробую, як воно підходить, не підходить. Можу і 10. Можу і 10, і 12 годин працювати на день. Можу і до ночі залишатися на ногах. Тут і ніколи відпочивати. Антон родом з Лисичанська, створює вироби з дерева. Працює в респіраторі через пил, стружку та пари хімікатів. Починав свою справу на Луганщині в 2019-2020 роках. Розповідає, зацікавився дерев'яними виробами у квітковому магазині. Просто жені прийшов купити квіти. Просто дружині прийшов купити квітки у квітковий магазин. А там корзинки такі під квіти, вони продавали, робили букети в них. Я подивився і кажу, а якщо я зроблю краще, ви купите в мене? За професією Антон шахтар. Ані спеціальної освіти, ані професійного інструменту для робіт з деревом не мав. Каже, це хобі. Інтернет, Ютуб. Вчився інтернет, Ютуб, статті, книги. Інструменту особливо ніякого не було. Стара дідусева пилорама, яку він сам зібрав. Почав робити дощечки, тарілочки різні дерев'яні. І так потроху почав продавати людям. Почав спочатку, звісно, дарувати знайомим, родичам. Після повномасштабного вторгнення у березні минулого року Антон з родиною виїхав до Дніпра. Знайомих та родичів у місті не було. Коли вже ближче до міста почали прилітати снаряди, зібралися і поїхали. Виїздили з родиною, дружина, дитина і мати. Вийшло вивезти ручний інструмент. Деякі невеликі станки я забрав. Певний час інструмент зберігався у знайомих. Антон працював столяром, але, каже, майже півроку тому звільнився, щоб займатися виключно сімейним бізнесом. Нічого не було, де почати щось робити. Про це навіть не думали спочатку. Знайшов людину, яка здала в оренду мені цех вже з інструментами, зі станками, і там став працювати. Для роботи за свої гроші майстер також купляв новий інструмент. Да, там не супер інструмент. Так, там не супер інструмент. Він є, він працює. Хотілося б, звичайно, більш професійний інструмент. Станки більшість – це все радянський спадок ще. Новий дуже гарний станок, дуже дорого коштує. Дуже дорого. Принаймні для мене. Проблемою для Антона також стало знайти недорогих постачальників матеріалів. Матеріалу було більше, можливостей було більше. Оренда всього, житло, цех – це теж велика проблема. Потрібні гроші. Дуже важко, що немає нічого свого. Дружина Ксенія відповідальна за соціальні мережі, звідки й отримують замовлення. Також відвідують публічні заходи, зокрема ярмарки. Без Ксюші я нікуди. Без Оксани я нікуди. Це моя фінансова директорка, менеджерка. Вона в інтернеті займається повністю. Інстаграм – це вона. Моя роль в цьому – сфотографувати товар, написати опис до нього, ціна, вартість, розміри, з якого матеріалу, спілкування з людьми в інстаграмі, пропонувати товар для подарунку, для дітей. Реклама в інстаграмі платна, купуємо на 5, на 6 днів, на тиждень, але не завжди виходить. Зараз Антон, каже, експериментує з новими виробами. Виготовляє тарілки для дітей. Данило Черниченко, Євген Єжов, Олександр Забродін, Юлія Бережна. Суспільне новини, Донбас. А де черга на операцію? Ось тут. Ага, добре. Є тварини, які зранку могли поїсти? Є. У вас? І у вас. У нас є. Ми просто перед операцією ведемо препарати проти блювотні. Жителі Костянтинівки зі своїми домашніми улюбленцями в черзі на безкоштовний огляд ветеринарів. Деякі планують стерилізувати своїх тварин, деякі призначити лікування. Опірка насильно машить кушами. Ага. Потом назначала. Вот это вот у нее что-то вот тут. Появилась сыпь, чешется.
У собаки Асі діагностували алергію. Лікар порадив виключити з раціону білок. 11-річну Матильду теж провели на огляд. Її власниця Світлана каже, у кішки підозра на дерматит. Вона постійно чешеться і блохи у неї. На прийомі Матильда поводиться спокійно, втекти не намагається. Це може бути алергічна реакція на укуси кошки. Як би це странно не звучало, таким делікатним кошечкам достатньо одної блохи, яка кусає, доставляє свою слюну. І на цю слюну запускається реакція. Ветеринари виписали Матильді протисвербіжні препарати, лікарі привезли ліки та вакцини. Її господарям тварин видають безкоштовно. Працюємо з комплексними вакцинами та вакцинами від сказу для тварин. У нас все зберігається в термосумці з кладогенами, щоб вакцини були в належному стані, є температурний контроль. А також обробки від паразитів на різну вагу для різних видів тварин і все, що потрібно для терапії. Обладнали кімнату для огляду тварин та операційну. Це в нас для стерилізації інструментів, це пульсоксиметр, щоб моніторити пацієнта під час операції, і коагулятор для стерилізації кастрації, портативний. Цих кошенят ветеринарам передали військовослужбовці з передової. Їх було шестеро, двох вже забрали в родину. Ці четверо теж шукають дім. Є така проблема, вони не можуть сходити до туалету, тому що ми не знаємо, чим їх годували, і в них тероризми, вони не какають, і тому потрібно їх ще лікувати зараз. Працюють лікарі в прифронтових населених пунктах. Гроші з власників тварин не беруть, видають і корм. Ми працюємо за рахунок донатів, ми через соцмережі збираємо кошти і виїжджаємо. Ми об'їздили вже і Сумську область, і Харківську, і Запорізьку, і ось нарешті доїхали на Донеччину. Це наш четвертий по рахунку виїзд. В цілому ми працюємо десь 3 дні. За цей час нам вдається оглянути близько 200 пацієнтів, провести понад 50 операцій та видати 400-500 кілограм корму. Станом на 16-го, сьогодні, 7 листопада, лікарі в Костянтинівці провели 12 операцій, 90 оглядів і вакцинацій та видали 300 кілограмів корму. У команді працює 5 людей. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас. Ти хороша дівчинка, ти умниця, да? Ти молодець. Хаскі Юна сьогодні грайлива та енергійна, говорить її нова тимчасова власниця пані Ольга. Удвох вони прогулюються парком. Мені давай м'яч, дай м'яч. Зустрілася зі своїм рятівником військовим Максимом. Саме він вивіз втомлену собаку з Донеччини, пригадує чоловік. Вона була грязна, вона була доволі втомлена, не розуміла, що їй робити, вона підходила до всіх і така виглядала загубленою. Вона, ну, я так розумію, вона хотіла знайти собі хазяїна і підходила до кожного. Тоді, розповідає, й вирішив, що потрібно її рятувати. Коли вона підійшла до мене, я її також погладив, вона була дуже слухняна, вона мені дуже сподобалась, ця собака. Мені стало шкода. І тому в мене виникла ідея забрати її. Нову улюбленицю, каже, назвала Юна. Відразу почала її рятувати. Були обсмалені боки, особливо ось справа тут видно в неї, це вже заростає. Я все вистригала повністю біля хвоста, біля на лапах. Юна була схудлою та виснаженою, згадує ветеринар Іван Бойко. Вага була в неї 19 кілограм. Зараз вона поступила вже 24 кілограми. Тобто це вже гарний знак, тобто вона видужує, набирає вагу. Сьогодні зробили перше щеплення, бо ми не знаємо, робили щеплення, не робили. І через 21 день зробимо повторне щеплення. З новим тимчасовим членом родини не сумно, говорить пані Ольга. Я чую, що вона десь о 7-й годині заспівала мені під вікном. Ну, я відкриваю вікно і до неї. Та залишити в себе хаскі з особистих причин, каже, не може, тому шукає для Юни надійних господарів. Хочеться, щоб це була відповідальна родина, яка знає цю породу, яка розуміється в цій породі. І бажано, щоб вона була другою або третьою такою ж собакою, тобто хаскі або лайки. Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
дивитеся «Суспільний Донбас». Підписуйтеся на «Суспільний Донбас» у соцмережах.